А що це за снаряди, ви можете розповісти? Це касетні елементи з РСЗО «Смерч». Коли ракета летить, вона розкривається, і ці розсипаються, покривають велику площу. Туда 4 ракеты, сюда одна и там еще дальше. Дом, наверное, подпрыгнул, да? Ну, скажу честно, я стал на балконе курить, когда попали туда. То есть на глазах. Теперь я боюсь полететь в квартире.